ще й зручно як на власному авто, так і користуючись залізницею чи автобусним сполученням. Детальну інформацію про розклад руху потягів можна отримати на сайті www.pkip.com.pl. У більшості великих польських міст працюють туристичні інформаційні центри, де можна отримати інформацію щодо проживання, музеїв та подій у цьому регіоні. Докладна інформація про можливості відпочинку у Польщі є на сайті польського осередку туристичної інформації www.polska.travel. Мандрівка польською Сілезією привела нас до справжньої глибинки. Гори, полонини, ліси – ну майже як наші Карпати. Тільки дороги тут всюди прокладені і мають хороше покриття. Сюди, як виявилося, також їздять туристи. І не лише польські, але й з інших країн Європи. Що їх приваблює? Відсутність цивілізації. І те, що у нас називають «зеленим туризмом». У Польщі можна жити не лише у великих готелях, але й у маленьких міні-пансіонатах. Як це виглядає, зараз ми і побачимо. Господиню пансіону пані Реню знають далеко за межами хутора. Її пансіон не буває без гостей, незважаючи на пору року. О, як тут гарно. Ну, власне, ось там знаходиться найвища гора Бескидів – Золотий Гронь. З другого боку і стебни видно Віслу. Там живе наш чемпіон Адам Малиш, найкращий стрибун з трампліна. А ми якраз посередині. Ясно. Пані Реня, а скільки коштує номер в такому готелі? У мене один нічліг коштує 45 злотих, це 15 доларів. Ще 40 злотих коштує сніданок та обідо-вечеря. Також наша агротуристична садиба має овечок, корів, є власна пасіка. Робимо смачний мед. Печемо домашній хліб, є сир і молоко. Усе натуральне і дуже смачне. Ми хочемо, аби турист отримав задоволення. Улюбленим місцем усіх гостей пані Рені є кухня. Усі страви виключно домашнього приготування, деякі за спеціальними рецептами. Ми ж вирішили дізнатися секрети готування знаменитого журика – польського конкурента українського борщу. Найпопулярніша польська страва – це журик. Журик – це майже те ж саме, що український борщ. Журик готується по-різному у різних регіонах. Зараз ми знаходимося у Сілезії і з пані Ренією приготуємо журик по-сілезійській. Пані Рені, давайте починати. Що нам потрібно для нашого журика? No, до журка потрібна є шинка вендзона, так. Яєчка, шинка. Так, приправи, ну і перед усім заквас. Закваска, так. Це для хліба, щоб спекти хліб? Так, то є мука житня. Це житня закваска. Вона робиться на муці з водою. Закваска повинна кілька днів полежати, потім буде готова. Це мусі так кілька днів полежати, щоб власне дойжало і втеди додає ще до журу. А які ще є страви гарні в Польщі, крім журика? У нас в Бескидах є чимало смачних страв, особливо під час зими. Пані Рені розповідає мені дуже цікаві речі, що польська кухня, вона дуже різноманітна в залежності від регіону. Наприклад, гірська кухня, вона більш така жирна, в ній використовується більше м'ясних страв. А, скажімо, краківська кухня чи варшавська, вона більш легенька, там такі легкі салати, переважно овочі. Викладаємо нашу шинку до виварки. Це виварка, так? Так. А яєчко? Яєчко теж. Скільки хвилин це потрібно варити зараз? Десь пів годинки, годинка треба готувати всі яєчні разом. І потім разом з шинкою і яйцем виварка вариться близько 30 хвилин. Ну ось півгодини минуло, наш журик готовий, можемо витягати і подавати його до столу.
Будь ласка, журик готовий. Смачного!